речі. Стосовно моста Коцебу, який сьогодні передав... Коцебу, який сьогодні передали на баланс вашого управління. Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язана ця передача, в якому зараз стані знаходиться цей міст. Я знаю, що його оцінювали до цієї передачі, оскільки його оцінили, яка його вартість, та чи є якісь плани стосовно нього. Ну, можливо, ця передача пов'язана з майбутнім ремонтом чи щось подібне. По-перше, сьогодні прийнято рішення виконкому про передачу моста Коцебу та інших його елементів не управлінню дорожнього господарства, а различним комунальним підприємствам. Наприклад, сама споруда моста передана на баланс комунального підприємства «Міські дороги», які і є балансоутримувачем усіх путів шляхопроводів та мостів міста Одеси. Що стосується зовнішнього освітлення, передано комунальному підприємству «Одеськмістсвітло». В процесі капітального ремонту моста Коцебу була модернізована, реконструйована частина теплотраси, яка передана комунальному підприємству теплопостачання міста Одеси. Та були встановлені елементи регулювання дорожнього руху, які передані на баланс комунального підприємства СМЕП. Стосовно його стану на сьогоднішній день, стосовно його вартості, його оцінювали? Його не оцінювали. На нього були затрачені определені кошти, я вже не пам'ятаю, по-моєму, 50 десь мільйонів на повністю на його капітальний ремонт та реабілітацію. Тому, якщо вас цікавить, можете письменно звернутися, ми вам точно називаємо суму, яка була затрачена. Це не оцінка, це кошти, які були затрачені на його капітальний ремонт та реабілітацію. А його стан на сьогодні? На мій погляд, відмінний. Яким образом буде рішатися вопрос реконструкції, реабілітації тих повреждень, які були нанесені мосту Коцебу і прилегаючим його інфраструктури падінням здання? Наскільки мені відомо, власник споруди, яка обрушилась, взяв на себе зобов'язання привести все до ладу.